75 років тому за наказом кривавого диктатора Сталіна було здійснено 4 наймасштабніші депортації національних меншин з території Західної України. Зокрема, з Волині, куди входили на той час Хмельницька область. За даними українських та польських краєзнавців, 82% з них були поляками. Всього ж, з території України виселено близько 350 тисяч представників цієї національності. 2/3 з них – жінки та діти. Репресії та депортації пережила мало не кожна родина етнічних поляків, які історично проживають у мікрорайоні Гречани, що в обласному центрі. Хмельничанин Едуард Гурницький свого часу здійснив етап до Казахстану в утробі матері. На цьому фото ми бачимо помічника машиніста гречанського депо Людвика Гурницького. За класифікацією НКВД – не людину, а класово ворожого елемента. Цей змучений чоловік репресований як польський націоналіст – батько нашого героя. Як він виглядав, пан Едмунд дізнався тільки в 90-х, коли СБУ відкрила доступ до старих архівів. У нас всі фотографії були забрані, у нас ніхто в сім'ї, ні одної фотографії з батька не було. І ті родичі, які були репресовані, ці фотографії теж забрали. Все, в нас фотографії всіх були забрані. Невдовзі після того, як чорний воронок вночі назавжди забрав батька сімейства, прийшов час розправи і над його вагітною дружиною. Її разом із 3 малолітніми дітьми депортували з України. Наймолодший Едмунд народився вже в Казахстані. Гречани підігнали вагони і погрузили сім'ї, які їх вивозили в Казахстан. І оце нас привезли там десь за Павлодар, в степу, розгрузили вагони. І, як то кажуть, покупателі прийшли тут, з совхозів, забирати. Ну і забирають кого? В кого дітей немає. Ці. Чуть не в зуби заглядали, щоб здорові були, тому що кому больні потрібні. І погрузили вагони. Тобто вигрузили з вагонів і почали розбирати, і мама одна залишилася з дітьми. Ніхто не хоче. Умови заслання були жахливими. Десятки тисяч людей помирали одразу ж у дорозі або вже у місцях спецпоселення, навіть не переживши першої зими. 4 неймовірно важких роки ця сім'я таки пережила і тоді повернулася до Хмельницького. Однак тавро ворога народу переслідувало Едмунда все його дитинство та навіть юність. Власний керівник говорив: підніміть руки, в кого батьки вороги народу. Я руку ніколи не піднімав. Маму визивали в школу і говорили: Гурницька, чого він не піднімає руку? Хай він піднімає. Все рівно він нас в чорних списках. Але я так до кінця ніколи не піднімав. А я казав: в мене батько помер. Напівголодні школярі раділи, коли раптом у їхній школі на великій перерві стали давати булочку і молоко. У повоєнний 47-й ворогів народу в кращому випадку годували кашею. А я прийшов, сів за парту. А в мене нема ні булочки, ні молока. А рядом Клава Дикун. Вона, по-моєму, ще є. Та й вона каже: а чого у Едіка немає? Вона каже, а вчителька каже: о, добре, що ти сказала. І каже, тоді Гурницький, Сова, там іще пару цих фамілій, цих мазурських. Вам не буде молока і не буде хліба, тому що, тобто булочок, тому що ви діти ворогів, ворога народу. Пан Едмунд конкретних винуватців своєї трагедії не називає. Я звинувачую в цьому тільки саму систему. Систему, яка була породжена цим сатаною, іначе це не людина, грузином, садистом Сталіна. Про жорстокі етнічні чистки, іншими словами, геноцид проти українців, поляків, євреїв, татар і багатьох інших народів за часів правління Сталіна сьогоднішня Росія воліє мовчати. Однак факти говорять самі про себе. Якщо під час перепису населення у 1926 році в анкетах було зафіксовано 194 назви народів Радянського Союзу, то лише через 13 років їх залишилося всього лише 62.